Друзі, усім привіт. Я сьогодні останній день вже в лікарні, вже лікуюсь. У мене сьогодні випуска буде. Сьогодні ще дуже добра новина, що у моєї доньки випускний у першій школі. Вона вже закінчила 11 класів. Дуже приємно, що все-таки вона мене пригласила. Але це не буде таке, як прям повний випускний. Там десь буде година, мабуть, вручення їм дипломів, чи, ну, не знаю, чи атестату. Ну, подивимося, що воно буде. Знімати, мабуть, не буду відео для вас, бо Наташа може мені не дозволити. Вона проти, щоб я з Лєрою знімався. Але все одно я спробую, мабуть. Сьогодні у нас виписка. Ура! Я дуже задоволений. Два тижні пройшло, дуже швидко. Ну, якось так. Ніка лежить вдома, ще спить. Я докапую. А випускних у нас в нашій країні взагалі нема, так як в нашій країні війна йде. І ось бачите, чим жертвують наші діти, що не можуть 100% зустріти свій випуск 11 класу. Це не буде у них в пам'яті. Дуже шкода, що дитинство забрали у нас за війни. Дуже шкода. Все, друзі, я їду зараз додому, бігом переодягаюся, годину вдягну якусь там уже сорочку та і буду їхати до Лєрки на вручення. Вже мене виписали, в мене є ось уже бланк, є діагноз. Діагноз не дуже хороший, в мене там порез стопи, це порушення ходи. Це якийсь кошмар, я не знаю. На лікування треба їхати в Черкаси або оперативне. Тобто мене на операцію можуть покласти. Я не знаю, що робити. Це якийсь жах. Кицюня! Кицюня! Я прийшла! Кицюня моя! Я прийшла. Дуже погана звістка. У мене дуже поганий діагноз. У мене виписали, я ось вже все забрав, тапочки. Діагноз поганий, сказали, там нам треба оперативне втручання робити операцію. Як тебе сказали, виписують? Виписали, але ж отака херня. Відвічаю, не шучу. Ну що ж. Я все положу. Та прикинь, блін. Стояла ожидати. Це жесть якась, блін. Зараз біду, вже збираюся, одягаю рубашку та йду на випускний. Пока. Ти мене будеш чекати? Так. Да, я вже хочу до тебе. У туалета жду. А що, ти вбираєш? Ну, так. Да. Ну, умничка, вимиваєш. Диви, як вимиваєш. Там поцарили. Так? Угу. Тут теж щось у мене. Ой, як все блистить. То вода вже вимила туалет, коридор. Душова, да, все помила взагалі? Так. Да. Це ти умничка. Потім в кімнаті я беру. А кухня – це найпосліднє. Кухня – це найтяжеле, помимо цієї кімнати. В понеділок до врача. До врача йдемо, вже в лікарню будемо записуватися, бо не розсрочно ставати. Вже навіть мій папочка. Ні, надо, щоб доця, надо йти, надо, і все. Надо йти. За ручку і пішли. Та ні, ми просто в мене підписниця дівчинка, з якою розказувала щось погано. З якою дуже багато спілкувався. Вона заміжня, в неї декілька дітей вже. І що? І то казала, що це прийшло на сообщення. Та не хочу читати, щоб ти не розстраювалася. А зачем лучше погане писати просто? Вона не погане писала, вона просто написала, щоб я мав на увазі і йшов, дивився за твоїми аналізами. В тебе по мочі білок є? У мене бактерії. А білка нема? Ні. Там за білком треба дивитися дуже. Бо у неї теж воспалення почок з дитинства, то їй на 26-ту неділю робила кесарево. Ну, у мене поки що 30-та, і у мене все в порядку. Все здаво, добре, дякую, слава Богу, що то все в порядку. Коротше, я б'ю тривогу, нам треба дуже до цього відноситися. Так, ти мене вбираєш туди. Так, я одягаю. А що мені одіть? Порекомендуй. Рубашку? Сорочку? Тебе більше другого нічого немає. Ну, щоб вени закриті. У мене просто вени оці, блін. Я не знаю, як я так прийду до дитини, блін, в школу. Вони подумають, що я херово знаю, блін. То закати рукава. Нарік. Ні, я зараз рубашку просто одіну, поняла, да і піпець. Ну, то в тебе нічого другого немає, по-моєму, рубашку. Так, так, так.
Ну ти моя умничка, миєшся вагітна. Ви дивіться, яка. Цій людині нема ціни. Нема просто ціни. Ну це умничка. Все убирає. А ти кажеш, що грязно? Ти дуже, я тобі скажу, не переусердствуй. Тобі зараз не зяніка. Я сам це можу зробити. Та що ти говориш? Сам станеш мити? Да, да. Я сам стану і помию туалет. Да. А що ти думаєш? Позвеш мене, щоб я подивилась на це. Ніхер ділить, без проблем. Візьму і помию. Для мене це не є якась потворна річ. Візьму і зроблю. Нічого собі. Тебе, ти вагітна, тим більше такий срок уже. Ти взагалі можеш вообще валятися, лежати і нічого не робити. Боже, почав ще камеру включати. Я тобі відповідаю, тобі можу це без камери сказати. Ти що, не бачиш по мені, що я, ну, дійсно кажу? Мені це так подобається. Ні, ну воно так і є, Ніка. Чесно. В положенні сиди собі, лежи, просто я сам візьму їсти. А як же ти будеш готувати уші? Ну візьму, блін, щось, яйця зварю і супа якогось зварю. Ні, піду куплю, закажу супчика. Він дешевше вийде, чим я буду готувати стояти. А чого готувати? Готувати більше? Нічого покупати не треба? Ну, щоб не стояти, не витрачати своє время, я лучше... Бачиш, а моє время ти так не ціниш. Я не зрівнила. Чоловік і дівчина. Так я ж беременна. Ти більш придатна. Так я ж тобі кажу, що за цей час в тебе вже залишилось дуже мало часу на вагітність. Лежи собі, я можу щось мені робити. Мені через 10 тижнів врожай. Я ж тобі говорю, я можу ще щось робити. Тобі не обов'язково мити туалети. Зачем я варила компот? Ти компот зварила? Зачем? Та ладно. Зачем я варила компот? А хто морожене з'їв? А то стара упаковка лежала в корзині. Вау, яка ти умничка. Ну тобі нема ціни, йо-моє. Тепер треба підождати, поки вона стигне, розлити його по бутилкам і положити в морозильник. Все, ладно, мені треба. Мені спросили, коли я почав. Ось цю, мабуть, я візьму рубашку, так. Да. Зараз. Все, цю рубашку я буду зараз одягати. Перша запись. Все. Отак буде добре? Mm-hmm. А воно йде взагалі під ці штани чи ні? Я не люблю просто ці штани. Не люблю. Це твої нелюбимі, так, да, джинси? Mm-hmm. Йо-маю. Ну ладно. Це викинуть через мусор? Так? Mm-hmm. Да? Все, я, в общем, я готов. Я вже готовий повністю до Лерки йти. Їду. Вона сказала на пів-дванадцятої години приїхати. Я якраз встигаю. Тільки отримав виписку і думаю, що... Я ще буду її чекати. Ну це краще, бути пунктуальним та приїжджати за декілька хвилин раніше, ніж потрібно. Так що все добре. Надію, наконець-то свою дубайську рубашку, ви пам'ятаєте, як я в Дубаях був, не скрив свої вени. Вже під'їжджаю до школи. Ліруня закінчує першу школу, ви знаєте, що вона втретє вчилася, потім перейшла з 9 класу до першої школи, не жалкує і дуже подобається. Перша школа, ось вона така розова, бачите? Не буде вам видно, не буде. Ось ця школа. Ставлю автівку, мабуть, тут. У тіньку. Треба у тіньочку ось тут взагалі ставити. Ой, клас. Я знаю, ви всі хочете побачити мене вже з Ліркою. Скільки вже нема відосів. Ну, блін, я нічого не можу зробити. Це не від мене взагалі залежить. Взагалі не від мене. Автівку поставив. Припаркувався добре. Ну, піду. Я лучше, я не розкажу, коли, куди ми будемо їхати. Ми зараз приїдемо в дуже чудове, казкове місце. Ніки воно дуже сподобається, бо Ніка не була там ніколи. Ми були там з Лєрою, були з хлопцями, були всі з друзями, але Ніка там не була. Я її зараз повезу, і, мабуть, мої підписники всі розуміють, де це буде. Щас. Я тебе як повезу, як завезу. І
Не, не хочу в такие места. Тише, тише. Я на крыше. Не, да я шуткую, кот. Все, я шуткую. Зараз... Жартую. Шуткую, жартую. Шутки – это... Российский. А жарты – это украинский. Вот именно. Один. Молодец. Добрый 7-4 тебе 5. 5. А Сережа молодец. 5. Садись. Седай. Ну, да. Седай 2. Павлюченко 2. Ладно, сейчас поедем, а подивимось. Сафари. Все, да? Це, що я хотів спитати. Як народжувати у стані війни? Ну, як бути вагітною у стані війни? А це вопрос ко мені? Да, це до тебе питання. Плохо, тому що не знаєш, чого ожидати. Ты не можешь знать, что у тебя будет завтра, потому что ты не знаешь, что будет сегодня, через час, например, через два. Да, да, за пипец. Это хорошо, что мы еще живем не в таких городах, где прям все плохо. Взагалі, да. Мы живем в таких а-ля селах, никому не нужных, пока что. Взагалі, да. Это точно. А так, не очень. Ну, прикинь, как людям сейчас, блин, не знаешь, яке буде майбутнє, блин. Я просто стараюсь об этом сейчас не думать, потому что я... Ну да, треба думати за дитину. Я мнительный человек, если я начну сейчас думать, а что будет завтра, послезавтра. Подивись, сейчас будет гуляй-поле. Ну да, если думать за завтра, ну и непонятно, будет ли у нас завтра, Ніка, да? Да. С этой войной. Не прилетит ли тебе ракета, блин? Ну, я очень мнительный человек, поэтому я стараюсь об этом вообще... О, я вижу надпись. Бачишь, что это гуляй-поле? Да, вот она. Это, кстати, таке, ну, у нас дуже популярне. Да? Да, это такий ресторан, отель, ресторан. Не знаю, где вчера. Ставлено тут, наверное, и поставим. Так, чтобы нету, не на солнышке. Где-то там вот нельзя ставить. А вот я и думаю, где ей поставить, блин. Чуешь, красиво, да? Я еще не поняла, мы стоим возле дороги пока что. А я тебя сейчас поведу, и ты побачишь, куда. Ось вот такой готельный ресторанный комплекс. Модель «Гуляй поле». Я надеюсь, что здесь не жалко. Диви, как красиво. Ми можемо сісти ще за тим столиком. Так. Диви, яка травка, Ніка. О, он столики. А куди ти хочеш? Я хочу на такі. Пішли, я тобі покажу, ми можемо туди ось взагалі піти. Я... Ну, це сюди через мостик, якщо хочеш. Подобається тут взагалі? Я поки не розумію. А? Ні, ну воно дуже прикольно. А мені теж можна на таку качелю? Ні, ну ти ж вагітна, тобі не можна. Чому не можна? Тут дуже класно. А чого ти сюди пішла? Воно можна було через мостик іти. А? Ну, зараз пройдеш по мостику. Я хочу вот той столик. Ти хочеш будку? Ні. Ти ж не знаєш, ти ж не бачила, яка красота там. Зараз ти прямо там сяйво побачиш. А ти я просто... хочу будку. Ти не розумієш, ти зараз побачиш озеро, столики. Так я хочу туди. Я розумію, що ти хочеш туди. Ти зараз подивишся, тобі подобається. Все, коротко. Диви, направо заворачуй. Диви, як там красиво. Тобто ти можеш що тут, що там, блін. Можна взагалі десь, блін, піти за столиками сісти. За столиками? Так. Да. Я хочу от сюди. Диви, як хорошо, блін, здесь. Можна взагалі на ту сторону. Можна отут взагалі присісти. Я хочу. Тут хочеш? Так. Да. Можемо ну, там на лавочці десь присісти. Вау. Круто. На катамаранчик хочешь? Можно на катамаранчике без. Нет, я боюсь на катамаранчике. Я могу... Боишься? Ну, треба бояться. А вдруг я упаду? Ох, как я хочу покупаться. Да? Ты что, тут можешь сядем десь? С тобой. Возьмем, а чи там десь сядем? Где тебе краще? Не а? Знаю, я хочу вот здесь. Тут? Ну, сейчас спитаем и тут уже сядем. А там что дальше, это тоже? Да, не, ну там уже домики, поняла? Домики? Да. Ну тут круто, я не знаю. Можем взагалі вообще вот там сядем. Где тебе а удобно? Может, это? Чи тут? Где ты хочешь, там и сядем. Бачики классные.
Ну тут все вот так вот все идешь, там, короче, домики, домики, домики. Домики тоже сдают? Да, всі сдают. Це все номера. Це усі номера, здається, до 1000 гривень номер, коротше. Ти ось домик собі взяла і все. Вау! Дуже круто. Тут всі зупиняються, коротше. А я б дуже хотіла на домики в ліс. Ну, нравиться взагалі така штучка? У вас в місті такого нема. Ні. Ми взагалі ось можемо сісти за столиком, за маленьким. Скажи. Так. Да. Здесь должны бы жабки. Хочеш, можемо отут сісти. Чуєш? А, я хочу потрогати водицю. Дивись, як тут буде круто, нікудь. Ось тут сядемо. Дивись акуратно. Я боюсь. Літо, ми можемо десь присісти, посидіти, да, хоча б в соку. Да, времени у нас з тобою не так мало. Много. Та непонятно, як це життя взагалі закінчиться. Зараз їбануть оці, блін, орки, блін, ракету, блін, і живим не буде. Я ж говорю, у нас цінності всі помінялись, ми зараз більш... Кожен день, да, наверное, цінимо, ні? Да. Кожен день, вже нічого нам не треба, ніякі багатства, ніхто ні за чим не гониться. Лиш би якось уже час. Ну, кожен день, як останній живе. Да, да, да. Сьогодні є, завтра нас нема. Тому що не то, що говорять, що не загадуй, що буде завтра, а ми не знаємо, що буде сьогодні. Да, да. А ми не знаємо, що буде через час, через два. Ну що, дивимося меню? Що да. Ти там вибираєш собі? Вау. Yeah. Ну таке чушка, офігенне, мені подобається, дуже красиве. Ну таке, типу, важливо, знаєш, таке. Ну що, що ти будеш вибирати? Та я не знаю, я тільки відкрила. Лимонад. Подивіться, які вкусняшки нам принесли. Віка замовила собі картошку фрі. Картошка фрі буде з льодом. Ага. Вона з майонезом. А в мене? Я рагуль. Ти? Що ти це узнала? І тобі давай. Та ні, я не буду за... Ну давай хоч один. Ні, я не хочу... Не хочеш? Ну він же буде холоднее. Я хочу попробувати трошечку. Фу. Так ти що? Ну бомба. А трубочку не попросила. Ну будеш без трубочки. Вкуснятина? Да. Ми попили кави, хотів сказати. Женя, попили морсу. Вигуляв мене. Вигуляв. Ну, сливаю, свою любиму. Це... Ні, не зливаю, це просто заливали бенз. Де? Это яка? Оранжі? Де? Де? Поїхав? Це крузака, я думаю, ні, блін. Це Тойота. Це крузака. Ну, а що, тобі подобається крузер? Так. Да. А беха? О, блін. Що? Більш подобається, чим X6? Він же подорожче, як шостий, і красивіше, не знаю, мені... Не знаю, це як машина, як дом. Що-що? Там можна і їздити, і жити там. Де? А, в Тойоті? Так. Да. Да. Але Ніка завжди казав, посиди в Тойоті Ланд-Крузері. І посиди в автобусі. Так, да. Одне і те ж. Ну, не хочу нікого образити, але... Ти ж говорив, що ти машини, розсматривала крузер. Так, да, я дивився, мені просто в кузові нравився, тому що він здоровий. Але мене, блін, смущає саме оце... Там в салоні, як в автобусі, розумієш? Я там не була. Мені не дуже подобається салон, там нема оцього всього. Дуже багато місця, і воно все заводи таке... Заводи машину, щоб... Воно все таке, розумієш, зроблене якось, блін, ну... Ну, як в автобусі, знаєш, такі якісь, ну, не дуже... Ти бембіст. Ну, нема комфорту. Ти бембіст. Нема. Ти бембіст. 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 Ах, пупсик мой. Да. Женечка покушал... Я твій пупсик. Эту, как я... Я солянку, от, солянку, блін, окрошку. Окрошка дуже смачна. А я картошку з майонезом. І узвар. Зараз жарко. Видиш, я тебе підкрутила немножко, получше стало? Угу. Я немножко тебе зробила. Ще взагалі включити. Фух. Так, ну що, поїхали? Єдемо, помчимся на арені, утром ранім. Кстати, тут з флешки можна дивитися цей відео. Їдеш і дивишся кліпи, відео, флешку підключаєш. Пупсик. Ай, не надо! Прикинь, і оцей екран він розширений, бачиш, він дуже здоровий. Оця тема дуже класна. Нет!
Не хочу, не хочу. Я зато хочу. Не нужно. Давай прямо здесь. Мне нужно так близко. Давай прямо здесь это сделаем. Давай. Нет. Ты хочешь здесь это сделать? Выключай. А ты же не знаешь сделать что? Ну, я... Сказать, что ты меня любишь. Ты меня любишь? Не при камерах. Ты меня не кохаєш? Ну, это интимное, я не могу. Що ти мене не кохаєш? Тобі важко це сказати? Я хочу это говорить без очков. Смотреть тебе в глаза и говорить. То коли ж ти їх знімеш вже? Та хоч коли. Даже зараз? Та в принципі, що вже скривати. Ну то знімай. Все? Да. Сикуха. Дон-дон-дон. Дон-дон-гон-дон. Сейчас опять нажать. Ладно, поехали. Поехали, нам еще нужно... Ну, а так и ты будешь сидеть, папочка, с сыночком, кушать мороженку. Да, ну и добро. Ну, круто, молодцы. Поехали? Поехали, нам нужно по водичку, по семечке. Мы решили посмотреть сегодня семейную комедию какую-то. Угу. Провести с Женей вместе время. И мороженое. Я угощу Женю мороженым. О, класс, дякую. Такое выбирай, не очень дорогое. Угу. О, X5 стоит. Глянь. Красивый. Да? Но он побольше, чем... Это такой, как у меня был. Это твоя, она какая-то более миниатюрная. Да, а она между легковой и джипом. Бабская. Это машина, да? Бабская. А ну... это такая больше мужичья. Угу.